Школи готуються відкрити двері для школярів. Нові правила передбачають систематичну перевірку температури та дотримання загальних карантинних заходів для всіх закладів освіти, без винятку. Але як саме буде відбуватися навчальний процес, вирішуватиме адміністрація кожної школи окремо. Існує два варіанти. Головне – усвідомлювати. Хочеш дистанційно, ми маємо забезпечити можливість за вибором. Але за вибором. Якщо мама свідомо хоче, щоб дитина навчалася дистанційно, не є таке право, але це не може бути прийнятним для всіх. І хоча б у варіанті скороченого навчального дня, позмінного чергування онлайн, змішаного навчання і визначення отакого навчання в маленьких групах, це є класною альтернативою, мабуть, єдиною можливою розумною альтернативою, щоб діти все ж таки контактувалися з вчителями безпосередньо, контактували між собою і могли засвоїти навчання. Щодо груп продовженого дня для початкової школи, то змін у їхній роботі не передбачається. Але питання з харчуванням залишається відкритим, адже через карантинні обмеження подавати дітям гарячі обіди в загальному посуді не можна. За словами директора департаменту освіти Олени Буйневич, зараз обговорюється питання, щоб продавати їжу в індивідуальній упаковці, як це роблять у лікарнях.